До майстерні Artifact Forge потрапила проблемна лампа. Підключаємо кабель зарядки і одразу чуємо характерне іскріння. Такий звук рідко означає щось добре. Вузол живлення лампи вже має серйозні пошкодження. Проводимо первинний огляд лампи, плати управління та елементів живлення. Візуальна перевірка одразу підтверджує найгірші очікування. На платі чітко видно обгорілі елементи, а вся система живлення побудована на старому свинцевому акумуляторі, який уже повністю відпрацював свій ресурс. Результат перевірки, власне, передбачуваний. Лампа зараз у стані більш мертва, ніж жива. Але це не вирок. Ось як виглядатиме ця сама лампа після модернізації. Жодного свинцю, жодного іскріння. 2 літій-іонні акумулятори, MOSFET-ключ і світловий потік, який більше не залежить від стану старого акумулятора. Це інженерія. Це коли енергія підкоряється тобі. Очевидне рішення тут – модернізація, перехід на літій-іонні акумулятори. Це не тільки суттєво зменшить вагу лампи, але й підвищить її енергоефективність, а головне – стабілізує роботу всієї системи. Але перед тим, як щось міняти, проведемо базові електричні вимірювання. Перш ніж переробляти конструкцію, потрібно зробити найважливіший перший крок – визначити реальний апетит світлового ядра, тобто струм споживання LED-матриці. Чомусь чимало майстрів цей етап просто ігнорують, і в більшості гайдів про це немає ні слова. Але саме тут закладається фундамент усього проекту. Ці вимірювання критично важливі. Вони визначають, яке саме живлення знадобиться, яку акумуляторну збірку сюди закласти, яка плата захисту впорається із навантаженням і які ключі керування доведеться поставити. Знаю, що багато хто зараз згадає класичну ідею. Та просто постав народну ТП-4056 із захистом і все. Але в реальному світі електроніки це так не працює. Модулі ТП-4056 із вбудованим захистом використовують мікросхему DEV-01 з MOSFET-ключами. Поріг відсікання навантаження у них всього від 1 до 1,5 ампера. І якщо ваша LED-матриця захоче споживати струм, близький до цієї межі або вище, система просто піде в захист і нічого працювати не буде. Ми робимо інакше. Пряма комутація через MOSFET-ключ. Керування від 3 до 5 вольт. Максимальний струм до 17 ампер. Жодних компромісів. Ізолятори на термінали. Термоусадка феном. Маркування. 6000 мАч, 3,7 вольта. Акумулятор готовий. В Artifact Forge фініш проекту. Вмикаємо. Світить. Стабільно. Без іскріння. Без обмежень TP4056. Без свинцевого баласту. Це вже не просто працює. Це інженерія.